Давай брошки розводити. Так. Маня, вон ти в этом трошки розведемо. У чим? В этом. Пікарня. Пекарня, ти буде зараз печи, а не стой. О, господина гарна я. Господиня гарная. Їдуть люди з місця, дай з мене сміються. Як це далі, Надя? Це ж твоя пісня. Що на моїх подушках Ворони несуться, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Да? Що скажете, не гарна, гарна, но коп хліб удався в Господі, ой, я Бога прошу. Это на дрожжі. Сахару наядай, побыстрее зійшли дрожжі. Ранее дрожжей не було, що это, як мама от моя покойна, я ж діла, то вона кожен раз оставляла таку маленьку для закваски, маленьку таку грудочку. У діжі оставляла. І діжу ми сьогодні от виварку, чи бо діжей нема, то кожен раз, як то миємо. А то раніше не мили так. О, дрожжі свіжі, зараз вони піднімуться. А сколько за раз выпекали? Вот за один раз як ставили Это в печь? як хто? Это вже як до сім'ї, як сім'я в хаті. Скільки чоловік? Щоб на цілу неділю хватило. Ой, і дрожжі зійшли, де та я, Надя? Вже трошки зайшли. Конечно. Ну то вили, а потім добавиш воду. Яка різниця? Отак. Хлібушок наш насушний. Хліб всьому голова. Всю вилила воду. Або много води, або мало. Як мало, то добавимо. От зараз робимо розчину, як ми звали. Надя, мало води, давай більш, теплої. Тільки теплої, бо Час. тісто холодне. Минутка, то й подогріється. А де Оля? То я сумку понесла, казала, приду. Саме старейшая жінчина. Вона буль знає за нас. Ну, зараз розоб'ю ці комки. Підніметься. Тоді будемо ми його, як ми зовемо, місити і піч топити. Поки пічка нагріється, должна тісто зайти. А як зайшла у Головицький, де як свекруха розчинила хліба, сама втекла. Таня маленька, мені 19 років, і сама ходу аж до сестер пішла. Ой Боже, що ж робити, хліб зійшов. А я ж знаю, я ж пекла хліб. Ну вона ж, мабуть, не знала, вона провірала, я не знаю. А я нічого, а чесне слово, як на ісповіді. Тільки просила Бога, мені стидно було, їх був ще один взрослий, вже хлопець Коля був взрослий, і батько свекор. Коб їх вдома не було. А Ваня, що був ще малий пацан, який, вже мені тих не стидно. Я замісила, та хліб піч натопила. Ой, який же хліб, дай Бог, щоб сьогодні такий був. Який же хороший хліб удався. Прийшла свекруха, я вже достала і хліб, накрила, все. А что вот эта свекруха сказала? Нічого не сказала. Вона свекор, як прийшов, де мати, питає. Кажу, в сестер. А хто хліб пік? Кажу, я. І нічого не сказав, ні слова. Кажу, я пекла. Ще еле сосма. Ой, ой, чудо! Як вона у вас? Ну, прямо, як спеціально все равно. Черниш! І ти в А хату. побач, чудо. Так. Так, укручуй добре. Так. Чим так? Куди поставити? Уже печка в нас не тільки Трошки на- свіже должен піднятись. Ох, господиня. Як у нас буде свободний час трохи, ці можна би показали, як запарить солодуху. О, зараз у нас Ольга Івановна. О, солодуху запарити. Бо я не знаю. Я поїла і ніколи. І я їла, то вони робили. Повівся кульдам. А солодуху не з говса. А з чого? Із муки. З муки? Житку. Вкусно було. О,
як сяде 15 душ коло стола, то все вкусне. Оля, а як солодуху, а як жур той? А зараз Оля. А яке зілля ми з тобою А яку ходили? зілля, я Да ти помню. все на мене тьотя Оля, а я кажу, Манька, не зови мене чуткою. Ну, моя малая, а ти ж вже замужем. Ну, А что ели с толкой? з товкинею. Що? Молоко. Молоко і кисле, і солодке їли, і з гурками. Я подумала. Ну йди, потім прийдеш знов до нас Ніже кричку. тяжко. Ну все, до свидання вам. Ні, до свидання. Прийдеш. Уже я не п'ю, чого? О, нічого собі. Вже пішло по дивані. Зараз я його садю чуть-чуть, бо воно ще довше постоїть. І я зараз стукну в нього, думаю, коли б не подійшлося, бо ви може жертву випаде на той. Зараз я його садю. А могли смешивать муку Органу ржаную и можно. пшеничную? Добрий день, хату. Чим ваша хата багата? Всім Пирогами, пирогами, Людьми добрими. людьми добрими. газета «Маяк» приїхала. Ви Олексій? Нет, Нет? Алексей поехал вот, минут поехал. просто 10-15 Ну. и проезд. Як вашу братовую по імені отчеству? Марія Петровна. Так, Мария Петровна, сняли фартух, пошли шукать красивый пейзаж и сфотографируемся с маяком. Выручите меня. Кресла с этой мисочкой. Ага. Чого вона не буде пастись? Надо було то взяти моцно. Нічого, нічого. Добре, дайте, добре. От і господиня гарна. Нам треба було 1,5 пакета кинути муки. Було б борщиста. Зробимо невеликі бузочки. Так, тихо-тихо, меньше сыпьте, попозируйте. Надежда Васильевна, пожалуйста. Так, девушки, посмотрели на меня обе. О, все. Мария Петровна, а вы от кого научились печь хлеб? От своей? От мами. От мамы. Звісно. І ще подростком прийшлось печь, як мама заболіла, сильно розчинила. Да. Рука в її сильно розболілась, опухла. Встала плаче, не можу, я встала. Ну що ж, давай вона мною командує. А я несу И іспит. сколько вам тогда было годов? Ой, я не пам'ятаю, мала, я ще була, не пам'ятаю. Ну, вже годов 10 було, напевно. А я якась цікава була до всього, мені треба було. Ми ще що? Затірка же считаю. Затирка. А де ми будемо цю затірку? У печі чи на... Ай, У печи, у печи. попечи У печі. затірку. А молока я взяла до затірки. Взяла. А на холодильник не місто стоїть сумка. От бачите, я вже несу, уже тісто за руки не береться, ні? От вже тісто в мене готове. От зараз поставимо, щоб воно опять подіходило. Підійшов, що не запілували. Звісно, хватить. Значить, Звісно, хватить. Тебе вже там не 15-літровий чоловік. Ой, я ж нагрілася хліб місячі. кобето, яке то ніколи хліб, що Я зараз не замісила ту діжу цілу. Чуть-чуть. Хватить, може, бо зробимо не затірку, а кашу. заміли, щоб зварила кашу, а я чому не зварила, бо не було часу. Так, зараз ми покришимо сало у товкелі. На, котик, тебе.
що ще хочеш? Час. Що муку місити? Бо буде мало тієї кульки ж там, чи не кульки. Неси. О, Ну коли- все, коли йдеш- хватит. коли Это хай йдеш- дробненький живе. тихо, тихо, тихо. Щоб вода не була. Не мішайся. Так, Пойдем с вами. Ну все, усього найлегше. Це ми помішали. Зараз ми беремо цибулі. Щоб товкеня була смачна. Ти вже товпеню зажарюєш. Топиться, топиться. Що там робиться, ніхто не піднімає. Це вже суп. А у заті... Чуть-чуть там на дні ще, хай чуть-чуть по этого. І все. Готова затірка чи ні? Зараз готово. О, казала, галушечки позліпаються, ти сама зліпнися. Ой-ой-ой, як. Зараз на газ поставив. Да тут же не готове. Топчем топкеню. А стукає муцно, аж мені страшно. Нормально? А як же інакше? Виливай. Салом. Їжте, людці, сало, щоб душа співала. О. Потім казали, я писала в Маяковой. Это вам не картофельное пюре, это вам А товкеня. це товкення, ну. Пусти мене до тебе. Ну, то вон, я ж мішала геть його. Мене ложка, що я робила з затіркою. Вон Ну ти- я ж робила, то не буде, аби яка я. Хвали, хвали, Ні. сама себе. Звісно, а хто похвалить, як сам себе не похвалиш? Господиня гарна я. А хто мені коштує ету? Бо я не коштувала. Як Я то люблю все чуть-чуть для мене, більше як солі. солі много, то мені не Треба треба. більше солі. Треба? О, бачите. Мішаю. У мене хліб готовий, дорогая. Тому що піднімається, втікає із цього хліб. Зараз хай вона то я на стол ми його поїсте і ми його на століку булочки. Все. Маня, біжи бутилку принеси із стакани. А де вона? В залі. Все. Так, наливайте все. Ой, хлопчики молодці. О, це товкеня настояще. Ах ти затірочка. Наша фасоля. Чуприла чи ні? Главное, щоб Коштує, яка є, воно гаряче? Тільки м'якенька. Мы если отключились, только живот расти. Ой, ще не вирос. Держи. О, це нормально. От тієї булки треба брати, Надя, бо буде велика. Хватить, я знаю, що хватить. Десь одна булханочка. Чорний хліб, да масло і солю поверху. Вставляй, З чаєм вставляй, їм, вставляй, да і зачиняй мені піч. смачно. Треба було булку перехистити ще. Ну, скидай, Хватить? скидай. Хватить, звісно.
З'їхала нормально. О, хорошо. Так. Прекрасно. Так, іди замачуй свою скатертку не засипаю. Вона взагалі побухиться, як засипку Это- хороше. Скатерть – то ерунда. Я їх потім, вона отмокне і... Дивися, воно коб не згорить. Ну, знов здравствуйте вам. Здравствуйте! Я вже вилежалась, Ну, хорошо. одихнула. Ну, то вже роби солодуху. А кульку якраз угадати всипати. Побачу, всяка мука є. Тихо, а потім, ну добре, Занук, а потім ще варити треба. А як же? Ти думала так їсти? Моя мати як зробить рано, варить увечері. А як зробить уже ввечері, через ніч варить рано. Ай, виливає всю, певно, гетто. Було ж так. Знаєте, що затірка стала? Да. Ну, от. Так А соломка, коли да. не влила води, ну, холодної, То вже й ніяк. то вже ніяк не розбив. То піч посадили. Тому що мука Не м'яка. пеклося. Колоти, Маня, колоти. Диви, Маня, колоти. диви, розминай коло берегу. Оге так. Оге, о. І вона зробить таняка кисло-сладка. Нічого страшного. Може, вони вже спечені. Ну хорошо, я съел. Хороший. Печений. Бачиш, возьми, полупай. Я то не... Поживи. А що я поспіваю? Ну нічого такого нема. Ну все, до свидання. Ой, у нашому селі Дякую, нова що новина. Накормили. Молода я Щасливо вам віра, добратися. полюблена. О, давай. А ще якою пісню поспівати? Ой, там под горою буйний вітер віє, а там удовиця пшениченьку сіє, а там удовиця пшениченьку сіє. Зароди мені, Боже, пшениченьку яру, на мої сіротки, ще й на мою долю, на мої сіротки, ще й на мою долю. Ой, ще й удовиця додому й не зайшла, а вже люди кажуть, пшениченька взійшла, а вже люди кажуть, пшениченька взійшла.